Відшукати народний скарб. У Києві вперше стартував проект, в якому представили народну творчість, що планують віднести до нематеріальної культурної спадщини України, що є своєрідним національним аналогом світової спадщини ЮНЕСКО. До списку вже потрапили позняківські пісні та київський розпис. А поки пошуки спадку тривають, українське мистецтво демонструють в Києво-Печерській лаврі. На відкриття виставки завітали наші журналісти. Колектив «Голосухи» співають українських пісень вже 35 років. Усі твори народні, їх складали ще 100 років тому у селі Позняки, яке нині перетворилось у сучасний одноіменний район Києва. До колективу стародавні пісні принесла найдосвідченіша учасниця ансамблю, якій сьогодні 86 років. Навіть 99,9% це пісні села Позняки. Це пісні нашої Галини Андріївни. Вона носій всіх цих пісень. Веснянки та весільні пісні співають голосно, так, наче у минулому столітті, щоб чули навіть у сусідньому селі. До колективу приєднується й молодь, тому твори не забуваються. Позняківські розпіви вже подали до переліку нематеріальної культурної спадщини Київщини та сподіваються на схвальну відповідь від фахівців. Далі знайомимось ще з одним мистецьким спадком – українським розписом. Авторка цих картин – Марта Тимченко. За життя вона працювала у Петриківській техніці, втім до розпису привнесла свій стиль. І вона єдина з петриківчан, яка започаткувала саме отакий пейзажний варіант петриківського розпису і сюжетні, великі сюжетні композиції. На картинах зображені сюжети з власного життя художниці. Є також відомі композиції «Софія Київська», «Ботанічний сад» та «Київський міст». Роботи художниці стали пізнаваними за кордоном та цікавили мистецьких критиків. Діло Марти Тимченко продовжує як донька, так і онука художниці. Вони також працюють у Петриківській техніці та хочуть довести, цей розпис повинен увійти до нематеріальної спадщини. Створювати саме оці простори для того, щоб люди могли показати свою культуру, оту народну, для того, щоб побачили, для того, щоб віднайти ці елементи. Побачити на власні очі роботи майстрів та почути народний спів можна на території Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Мистецька виставка триватиме до 13 червня. Там вийде не тільки подивитись на народний спадок, а й самому навчитись ремеслам. Наприклад, розписати торбини, попрацювати з глиною чи намалювати справжній шедевр. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».